Щодо того, наприклад, якщо я оновив свої облікові дані там місяць тому чи півроку тому, чи маю я після 18-го все одно приходити в ТЦК? В законі зазначено, що всі військовозобов'язані чоловіки віком від 18 до 60 років мають уточнити свої дані в ТЦК протягом 60 днів. Якщо вони були не так давно в ТЦК ІСП, то вочевидь ця процедура займе менше часу. Але прийти все одно потрібно, так? Це не вимога ТЦК, це не моя примха, це, так би мовити, буква закону. Трактувати закон так, як мені хочеться, напевно, я не можу. Правильно? Тобто, так написано, так є. Написано, що всі військовозобов'язані від 18 до 60 років протягом 60 днів мають оновити свої дані. Всі ті, хто ці тижні стояли в чергах, зараз мають заплакати просто, бо їм доведеться ще раз зараз прийти. Насправді люди можуть стояти в чергах з багатьох причин. Наприклад, ті люди, які розуміють, що ситуація зараз на фронті доволі важка, і розуміють, що потрібно поповнення української армії, які прийшли для того, щоб мобілізуватися. Вони стояли не дарма, тому що вони дуже потрібні, і вони зараз вже можуть проходити навчання. Скажіть, будь ласка, якщо людина непридатна чи виключена з військового обліку, їм все одно теж треба йти, там, не знаю, люди з інвалідністю, наприклад. Людина має стати на військовий облік або підтвердити, ну, це треба з'ясовувати, з яких причин вона виключена з військового обліку і так далі. Якщо непридатна, знову ж таки, залежить від того, коли все одно треба прийти і оновити свої дані в будь-якому випадку. Якщо її направлять на ВЛК і вона пройде комісію, відповідно, пройде обстеження і вже далі буде висновок по стану і здоров'ю. Якщо вона непридатна, то вона буде непридатною визнана. Якщо вона обмежена була придатною і зараз з'ясується, що вона може проходити службу, то відповідно вона може бути мобілізована в залежності від того, який в неї діагноз буде. Це тема, яка більше не до нас, тому що вона регулюється наказом 402, і там ці всі речі прописані. Це більше до МОЗу, розумієте? Там більше ніж 1,5 тисячі діагнозів, здається, і по кожному давати оцінку. Вони знають, вони це розробляли. Розумієте, для мене це просто страшні слова. Я не хочу деякі з них знати. Ну, обмежено придатні то окрема тема, але от саме непридатні, от вони часто запитують, а я все одно маю йти, наче не, закон не передбачає переогляду непридатних. Я би все-таки уточнити свої дані вони мають. Ну, тому що, знову ж таки, може щось змінилося, ТЦК ЄСП, якщо раніше це був паперовий фактично облік, то зараз це все вноситься в реєстри, тому це буде незайвим. Ну, не варто поспішати робити це в перші дні, можливо, там і створювати черги, але є 60 днів, і в цей час можна це зробити. А як часто взагалі треба оновлювати свої дані і проходити ВЛК? Раніше ВЛК було, здається, раз на 5 років. Тепер змінилося і це, так? Зараз ВЛК у воєнний час і допоки він триватиме, треба проходити військовозобов'язаним один раз на рік. А облікові дані теж раз на рік оновлювати? Чи тільки якщо щось змінюється? Ну, тобто, після того, як ми оновили? Якщо людина там народжується, там третя дитина, наприклад, так, якщо вона отримує якесь бронювання, наприклад, так, або якщо ще якісь інші причини з'являються, змінює вона місце проживання, то треба піти і стати за новим місцем проживання на облік. Оновити дані можна за місцем проживання саме, і як це зробити, якщо на обліку стоїш в іншому ТЦК, в іншому місці? Так, в принципі, немає. Людина, яка змінює місце проживання, має стати на облік там, де вона фактично проживає і вона має прийти свій телефон, свою адресу, свій емейл оновити. Це той мінімум, який потрібен. Чи відомо вам от у ЦНАПах, коли почнуть приймати чоловіків, які хочуть оновити дані? І що для цього потрібно? Дивіться, в ЦНАПах почнуть приймати військовозобов'язаних з 18 травня. Була інформація, яка вже зараз спростовується тим джерелом інформації, яка була розповсюджена, і відповідно ЦНАПи готові з 18 травня по всій Україні працювати і займатися оновленням даних військовозобов'язаних. ЦНАП так само, в принципі, можна йти. Після того не доведеться ще раз йти в ТЦК. Для оновлення даних достатньо піти або в ЦНАП, або в ТЦК ЄСП, або оновити дані через електронний кабінет, через застосунок Резерв Плюс, який має запуститися 18 травня.
електронний кабінет теж 18 травня, бо була ось інформація, що все-таки поки в тесту. Може навіть десь тут питання інтерпретації, тому що я колись виходив, наприклад, в ефір і заявляв, що в червні повноцінний додаток з багатьма опціями, які там передбачені, запрацює. Зараз буде як мінімум там можливість оновити дані, тобто знову ж таки електронну адресу, адресу фізичного проживання, свій телефон. Очікуємо, очікуємо, це не гарне слово, має запрацювати. Зараз дуже зараз пропрацьовується тема DOS-атак, тобто є очікування, скажімо так, не очікування, а застереження, що можуть бути, особливо в перший час, атаки на наші сервери. Є такі сигнали, є такі дані. І, відповідно, пропрацьовується дуже зараз питання кібербезпеки, і це питання, яке, відповідно, вкрай важливе і потребує додаткових зусиль. Тому відповідально ставимося до цього, і ті люди, які в Міністерстві оборони працюють над створенням цього застосунку, вони це просто усвідомлюють і намагаються зробити все максимально безпечно для того, щоб не відбулося таких от неприємних несподіванок, які можливі, знову ж таки, і які, в принципі, треба прораховувати. Скажіть, будь ласка, щодо штрафів, я розумію, що закон ще не підписаний, але, можливо, вже є якесь розуміння, якась механіка, як це може відбуватися? Хто може отримати штраф і яка процедура може бути? Там принципових змін, знову ж таки, не має бути, змінюються суми, так, від 17 тисяч до 25,5 тисяч для фізичних осіб у воєнний час. Тому йдеться про, передусім, зміну цифр, тому що, ми розуміємо, що старі штрафи, вони трошечки не актуальні, вибачте, там такі суми, які, що можна так безкінечно довго просто ухилятися від армії. Це не зовсім чесно, скажімо. Кому так. можуть обмежити право керувати автомобілем? І яка тут процедура може бути, якщо можете це коментувати? Вона передбачена законом, знову ж таки, там протягом 5 днів з моменту, коли людина мала з'явитися до ТЦК ЄСП, поповість насилається людині вимога. Це такий документ про виконання обов'язку військовозобов'язаного. Якщо людина ігнорує її, то протягом 10 днів добровільно, вона не виконує вимогу, не з'являється до ТЦК ЄСП, іде звернення до суду, а потім в судовому порядку обмежується право керування транспортним засобом людині, але обмежується, знову ж таки, тимчасово. Тимчасово, допоки вона не уточнить свої дані в ТЦК ЄСП або через електронний кабінет, можливо, чи той же ЦНАП. А це повідомлення людина має особисто отримати, чи це може бути якось просто в скриньку кинути? Питання, чи буде знати людина, що вона є це вимога там, здається, там листом, який, як воно називається? Коли підписуєш цей лист, що ти його отримав про отримання, якщо людина відмовляється отримати, то вона має підписатися, що відмовляється отримати, і відповідно з цього дня рахуються ці дні. І яким чином мають оновлюватись дані за кордоном військовозобов'язаними? Чи є вже розуміння? Так, є розуміння. На даний момент дані за кордоном можуть оновлюватися в електронному кабінеті. Треба скачати застосунок «Резерв Плюс» і туди внести телефон, електронну адресу і адресу проживання. Таким чином можна оновити дані за кордоном у будь-якій точці світу.